читаю ваші книги, метрі слова. Вертаю незабутні сторінки, Павлушу, Яву зустрічаю знов. В широких плавнях справжні моряки. Безлюдний острів, як не те, юнат, оце тобі така самотина. Найбільший скарб вдалося відшукати, то справжня дружба, що в житті одна. Улюблений наш Всеволод Нестайко, до серця всюди милий дітворі. І знайки, і маленькі ще не знайки читають книги вдома і в дворі. Спасибі ж вам, письменнику чудовий, за книги, що у мене на столі, за ваше мудре українське слово, що так припало до душі мені.